Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і ми разом відкриватимемо захопливі світи української літератури. Сьогодні ми приділимо увагу останньому, четвертому періоду творчості Тараса Шевченка з 1857 до 1861 року. Ми пам'ятаємо, що через зміст поеми «Сон» російський цар Микола I вважав Тараса Шевченка особистим ворогом. Тому після арешту поета суворо покарали. 10 років солдатської служби аж до вислуги. Тобто аж до того часу, поки не здобуде звання офіцера. Отже, назавжди. Але у 1855 році цар помирає і на престол сідає Олександр II, а впливові друзі – надалі надсилають листи клопотання про звільнення Шевченка. І зрештою, 1858 року він повертається до Петербурга. У 44 роки починається нова історія для Тараса Шевченка, бо він повертається зіркою. Утомленою десятирічною каторгою, хворою, бо клімат і умови підірвали здоров'я. Внутрішньо надломленою, але зіркою. Знайомиться з письменниками, які встигли утвердитися за 10 років його відсутності і стати вагомими постатями для імперської літератури. Іваном Тургенєвим, Львом Толстим, Миколою Некрасовим, афроамериканським актором Айрою Олдріджем, який саме гастролював імперією. Колишні кирило-мефодіївці засновують петербурзьку громаду і друкують вірші Шевченка в українськомовному літературно-науковому журналі «Основа». Ми згадували про цей гурток, коли говорили про осередки українських поетів-романтиків. Які твори Шевченка ширилися Петербургом після повернення? 9 російськомовних повістей, написаних під час заслання, та щоденник письменника, який називається журнал. Зазвичай щоденник – це щось особисте. Там ми занотовуємо спогади, важливі дати, міркування і щось інтимне. Та Шевченко розумів, що його журнал читатиме аудиторія. Тоді не було соціальних мереж, тож деякі твори передавали з рук у руки, читали, обговорювали. 1860 року Рада Петербурзької академії мистецтв присвоює Шевченкові звання академіка гравюри, що було неабияким визнанням його як художника. У 1859 році Шевченко востаннє подорожує до України. Із 47 років свого життя на батьківщині він провів 18. Під час останньої подорожі він відвідує родичів у Моринцях і Кирилівці, декого з друзів, як от колишнього ректора Київського університету Святого Володимира Михайла Максимовича. Придивляється до ділянки землі над Дніпром. Пригадуєте, як у заповіті? Цитую: «Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий». Кінець цитати. Але щось було не так. Чогось Шевченкові не вистачало. А саме – родини. Самотність – це стан, в якому він перебував усе життя. Усі любовні історії в житті Шевченка не мали щасливого завершення. Як от нерозділене перше підліткове кохання до Оксани Коваленко – або почуття без відповіді Варвари Ріпніної до нього. Остання любов поета на 28 років молодша наймичка з Чернігівщини Ликерія Полусмак. Шевченко присвятив цим стосункам навіть кілька творів. Ликері, Ел, Барвінок цвів і зеленів. У них письменник змальовує ідилію. Родинне життя у своїй хаті, на своїй землі, у затишку і з душевним спокоєм. Цитую: «Поставлю хату і кімнату,
Садок райочок насаджу, посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті. Кінець цитати. Пригадаймо вірш, який ви вже вивчали. «Садок вишневий коло хати». Написаний він під час арешту у казематі. Шевченко змальовує ідилічну картину, яка є частиною генетичного коду українців. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі, тобто робітники, повертаються додому, дівчата в доброму гуморі співають, а мати накриває родинну вечерю на стіл. Відчуваєте? Саме це відгукується Шевченку. Про таке життя він мріє. Для цього шукає свою кохану, яка розділить радість спільної вечері та відпочинку. Нарешті зупинитися. Припинити за щось боротися. Не бути ані пророком, ані наставником. Просто відпочити. Людина – жива істота. Навіть якщо вона геніальний письменник чи художник, потребує перерв, відпусток, перепочинку, спокою. От і Шевченко потребував. Але Ликерія Полусмак навряд це розуміла. Для неї він був наче дід. Після 10 років заслання він дійсно на вигляд здавався значно старшим. Імовірно, молодиця була неосвіченою та не розуміла, навіщо він їй? Відмова Ликерії дуже засмутила письменника. Літературознавець Юрій Барабаш пише про це так. Образ жаданої господи, хатини тихої і веселої, садка райочка, тепер постає як нездійсненна мрія. Давній колишній та ясний сон присняться діточки мені, весела я присниться мати. Сумною реальністю ж залишається однина самотина, рай самотній. Вірш медитація, в якому автор розмірковує про життєвий шлях. Росли у купочці, зросли, схожий на молитву. У ньому бажана сімейна ідилія відбувається наче на якомусь із невидимих рівнів. А тепер залишається трепетно прийняти її у своє життя, щоб вона могла стати реальним досвідом. У творі ліричний герой замислюється над тим, що таке людські стосунки. Вони передбачають різні етапи. Спершу росли і грались, потім розійшлись, бо перестали гратися і настав підлітковий вік, коли дівчата й хлопці готуються до створення сім'ї. Потім одруження, спільна дорога в злагоді, взаємоповазі та взаєморозумінні аж до домовини, тобто до смерті. І ліричний герой мріє про такі стосунки. Цитую. «Подай же й нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись в тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти». Кінець цитати. «Подай же нам», тобто всім, хто народжується і виростає, принести на той світ любов безвічною, сугубу, тобто любов вічну, виняткову, таку, що існує поза простором і часом, поза світом, туди, де тихо, спокійно та стабільно. Увійти на той світ з любов'ю в серці важливо, бо, як пише Григорій Сковорода, у що хто залюбився, в те й перетворився. Кожен є тим, чиє серце в ньому. Кожен є тим, де серцем сам. З чим виходимо на той світ? Такими ми є, і з цим нам бути. Тому ліричний герой просить Божої опіки, аби, цитую, «не плач, не вопль, не скрежет зуба, любов безвічною сугубу, на той світ тихий принести». Кінець цитати. За 10 днів до смерті Шевченко пише вірш прощання «Чи не покинуть нам небого?». Йому так і не вдалося побудувати хату над Дніпром, створити родину чи бодай померти на рідній землі. Він звертається до своєї долі та прощається із цим світом.
Цитую: «Чи не покинуть нам небогу, моя сусідонько убога, вірші нікчемні віршувать? Та заходиться рештувать вози в далекую дорогу, на той світ, друже мій, до Бога, по чим чекуєм спочивать? Втомилися й підтоптались, і розуму таки набрались, то й буде з нас». Кінець цитати. 10 березня 1861 року поет відійшов у вічність. Шевченкові друзі потурбувалися про те, щоби перепоховати його в Україні. У Каневі, на Чернечій горі, над Дніпром, як у заповіті. 22 травня того ж року це відбулося. Відтоді дата перепоховання стала важливою для майбутніх поколінь. Повернення поета на батьківщину було важливим, наприклад, для представників хвилі національного відродження 60-х років ХХ століття. Саме 22 травня вони приходили до пам'ятника Кобзарю чи їхали до Канева, а радянська влада пильнувала їх як небезпечних націоналістів та заарештовувала. Більше про це ви дізнаєтеся на уроках літератури та історії в 11 класі. Отже, сьогодні ми говорили про останній період творчості Шевченка. Повернення до Петербурга, подорож до України, відчуття самотності та потребу родинного щастя. Дякую за увагу і за спільне відкриття ще однієї грані творчості Тараса Шевченка.